Питання вступати чи не вступати до НАТО має вирішувати український народ, а не Росія. Так сьогодні у Києві прокоментував заяву прес-секретаря російського президента, посол США в Україні Джефрі Пайет. Україна є суверенною державою і сама прийматиме рішення про членство у Північно-Атлантичному альянсі. Про це сьогодні заявив речник МЗС Євген Парбініс. Він сказав, цитую, нам не потрібні підказки з боку і тим більше для нас неприйнятний тиск в цих питаннях. Кінець цитати.